Ну, а почнемо цю ефірну годину з обстрілів, про які ми згадували в Києві. Маю на увазі, тому що, знаєте, всі так трішки прокинулися від цих обстрілів о 8 ранку, бо спочатку були вибухи, потім повітряна тривога. Які наслідки, що вже відомо станом на цю хвилину, будемо дізнаватись Руслана Кравченка, це начальник Київської обласної військової адміністрації. Пане Руслане, слава Україні! Я так розумію, що ви десь на місці подій. Що вам відомо станом на цю хвилину? Всі деталі, які можете, розказуйте, будь ласка. Уночі ворог атакував Київщину шахедами, активно працювали ППО. Сьогодні зранку ворог атакував Київщину балістичними ракетами. Одна ціль була збита, дві цілі потрапили в поле між населеними пунктами, постраждалих немає. Тільки пошкоджені 5 приватних будинків, пошкоджені вікна та дахи. Зараз ми надаємо, всі служби працюють, будемо допомагати людям, вставляти вікна та ремонтувати дахи. Все зробимо. А з приводу от інформації, це влучання, збиття, от чи можете щось про це докладніше розказати? Я не маю права коментувати, це Збройні Сили України тільки мають право коментувати щодо роботи. А з приводу допомоги мешканцям постраждалих будівель, от чи є попередня оцінка збитків, і якщо в когось є інформація, от умовно кажучи, якщо в когось є оці збитки, про які ви вже згадували, що ви будете допомагати, якщо ви оминули, наприклад, людей, або вони виявили пізніше ці збитки, куди їм звернутися і на яку компенсацію вони в теорії можуть розраховувати? Так, а вже ж ми фіксуємо всі пошкодження, відразу долучаємося до допомоги, відразу замірюємо вікна та замовляємо ці вікна. Нам активно дуже сильно допомагає фонд, міжнародний фонд GEM, він долучається до цієї роботи і вставляє вікна безкоштовно, ми не витрачаємо бюджетні кошти, а фонд допомагає. По дахам відразу разом з громадами ремонтуємо, і Київська обласна військова адміністрація допомагає людям ремонтувати. Якщо це більш складні ремонти, то можна через програму «Є-відновлення» звернутися через застосунок «Дія» або звернутися до місцевої влади саме в громаді, там, де проживає людина. Або звернутися до Київської обласної військової адміністрації на гарячу лінію. Ми відразу, наші спеціалісти відразу відреагують, зафіксують, і ми візьмемо в роботу кожне пошкодження, нікого не залишимо в біді. Дякую. Дякую, пане Руслане, за те, що оперативно долучились. Якщо буде ще інформація, завжди готові вислухати, завжди готові дати слово для того, щоб ви поінформували суспільство. Руслан Кравченко, начальник Київської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку про наслідки ранкових вибухів у Києві.